Не говорити про плани. Це важливо, тому що плани повинні залишатися секретними. Потрібно розуміти людей, які це місто, чи це село, чи якийсь інший населений пункт боронять. Потрібно дати собі відповідь на питання, яку мету досягне ця інформація. Ми за кожного повинні помститися, тому що це кожен українець, який поклав життя за цю державу. Як не нашкодити воїнам на фронті? Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. Що не можна публікувати під час війни? Як це шкодить державі? Українське суспільство справді демократичне, і свобода слова – це для нас не пустий звук, а цінність, яка вкрай важлива і яка очевидна. Але під час війни ми стикнулися з викликом, коли потрібно свободу слова співставити з інтересами Збройних сил і зрозуміти, що будь-яка інформація – це інструмент або в наших руках, або в руках ворога. Тому дуже важливо не першим стати і повідомити новину, а навпаки, якщо ми говоримо про новини на фронті, то першими повинні бути, звичайно, Генеральний штаб, Міністерство оборони, хто може про це повідомляти. Чому? Тому що навіть якщо відбувається певна подія в зоні бойових дій, Збройні сили повинні просто мати час для того, щоб провести певні операції. І якщо хтось із там лідерів суспільної думки або журналістів повідомляє це раніше часу, вони просто забирають час у військових, які вже не зможуть провести певні дії, тому що інформація стала публічною. Як демотивують такі повідомлення військових? Ключовий принцип інформування під час війни – не говорити про плани. Це важливо, тому що плани повинні залишатися секретними. І бажано не висловлювати ніяких передбачень. Приміром, якщо складна бойова обстановка – це війна і це зрозумілі речі, дехто намагається наперед передбачити, що, ну от, на жаль, так стається, що доведеться там від якогось населеного пункту відійти. В цей час потрібно розуміти людей, які це місто, чи це село, чи якийсь інший населений пункт боронять. І не потрібно демотивувати людей, які кладуть своє життя, які мужньо стоять там, стоять і виконують свою бойову задачу, боронять українську землю. І оці речі потрібно розуміти. Як комунікувати в інформаційному просторі, щоб підтримувати дух армії? Ми повинні висловлювати всі разом підтримку нашим бійцям. І сам факт, що ми про них згадуємо, про них говоримо, це дуже важливо. Крім того, ми повинні обов'язково приділяти увагу і шанувати наших загиблих героїв. Чому? Тому що, по-перше, ми повинні завершити їхню справу, да, це перемогти і стати сильною, потужною державою, на яку не будуть нападати. А по-друге, ну, ми за кожного повинні помститися, тому що це кожен українець, який поклав життя за цю державу. Крім того, нам важливо підтримувати публічно родини наших військових, і це теж підтримка наших Збройних сил. Тому краще рухатися інформаційно в напрямку підтримки і ставати сильнішими, а не навпаки послаблювати мотивацію і суспільства, і наших вояків. Які методи використовує зараз Росія в українському медіапросторі, щоб дискредитувати успіхи армії? В перші місяці війни Росія зазнала фіаско інформаційне в Україні, тому що просто не працює ніщо, що вони сюди запускають. Ні там фейки, ні якісь вони там ролики якісь різні демотивуючі знімають, воно тут не працює. Але росіяни вчаться. І зараз вони перебирають наші наративи, і ми бачимо, що вони працюють нашими конструкціями. Ну, як приклад, ми публічно ніколи не говорили зневажливо про ворога. Ми усвідомлюємо, що ворог має перевагу по кількості особового складу і озброєння. Ми завжди це транслювали і показували, що наша сила полягає в тому, що ми стоїмо проти дуже сильного ворога і проти дуже великого ворога. Вони натомість перші місяці війни навпаки щодо нас використовували риторику таку з насмішками, жартами. Зараз вони теж почали
з повагою говорити про ворога. Тобто це конструкція, яку вони інформаційно перебрали в нас. Ми фіксуємо зараз дві стратегічні їхні інформаційні кампанії. Тобто вони поставили собі задачу дискредитувати нас як отримувача зброї, тому що вони бояться, що ми отримаємо все, що нам пообіцяли. І друге, вони намагаються зірвати нашу мобілізаційну кампанію, тому що це два ключових ресурси, яких боїться Росія. Це зброя і це наші військові. Тому вони б'ють по цьому. Якщо говорити про точкову і ситуативну, якщо зараз йдуть дуже запеклі бої в районі Бахмута, то ми фіксуємо інформаційно дуже потужну кампанію по дискредитації самої задачі оборони Бахмута, по дискредитації військового командування на місці. І ми зафіксували взагалі безпрецедентний сплеск фейків по цій темі. Вони викладали якісь підробні документи, нібито злиті із штабів, які там віддані команди, яких там ніхто не віддавав. Тобто вони супроводжують свої військові дії інформаційними операціями. Де росіяни просувають ідеї дискредитації ЗСУ і як розпізнати ці маніпуляції? Сьогодні найбільш активно люди отримують інформацію, безумовно, з соціальних мереж, тому всі кампанії спрямовані в основному там. Переважно це, звісно, Телеграм. Ну, до речі, вони заходять цілими своїми ботофермами в коментарі. Ви можете звернути увагу, наприклад, під відео в Ютубі. Там чітко видно, що заходять російські боти і відпрацьовують. Потрібно дати собі відповідь на питання, яку мету досягне ця інформація. І зазвичай, якщо ви розумієте, що вона послабить імідж України як партнера, який отримує зброю, або демотивує наші збройні сили або наше суспільство, з великою ймовірністю цю інформацію запускають росіяни. Але часто так трапляється, що через необізнаність і нерозуміння цих процесів можуть підтримувати ці кампанії, наприклад, люди, які є щирими патріотами, але їм здається, що вони зараз щось дуже важливе скажуть.